Podcast. Привіт, слухачі GameDevDow подкасту. З вами наш другий новинний спешл. Сьогодні зі мною Анна Караваєва і Андрій Бичковський. На жаль, з нами немає Андрія Яворського. Йому ви передаємо великий привіт. І переходимо до обговорення найцікавіших новин, які нам здалися важливими у січні 2024 року. Ура, ура, всіх вітаю. Привіт. Тут така пауза театральна. Не міг не заповнити її. Ну все, ми не запишемося за 30 хвилин, я вам вже це кажу. Будемо спостерігати за часом. Пропоную почати з історії про Palworld, напевно, одна з найгучніших історій січня. Якщо хтось з читачів не знає, слухачів читачів наших не знає, то це така гра, яка вийшла 19 січня. За тиждень вона розійшлася накладом у 8 мільйонів копій. Вона встановила рекорд у онлайні в Стімі. Її зараз обходить виключно PUBG. Вона обійшла і Baldur's Gate, і Cyberpunk, і навіть Dota з контролю. Феноменально популярна гра, яка фактично є копією покемонів просто з рушницями і іншою зброєю. І навколо цієї гри дуже багато вже спекуляцій, розмов, звинувачень, виправдань. Там збудилися трошки вже юристи Nintendo, вже думають, що з цим робити. Ось, пропоную поговорити в першу чергу про це. Хто з вас що має сказати на цю тему? Ну, насправді почнемо з того, що з покемонів в цій грі можна сказати тільки такий собі ріпов візуальних виглядів оцих отпалів. Та? Тобто це така AI-ка плюс маркетинг навколо покемонів для того, щоб легше продати концепт. Але сам по собі геймплей, він не настільки покемоновий, як здається. Та? Тобто там є типу елементи колекшн RPG цієї палці, але там є мінус тактичні батли покемону, і все-таки великий акцент йде на survival. Тобто, мені здається, насправді, що Pokemon with Guns – це дуже крутий такий маркетинг-концепт і мем, який дозволив легко продати цю тему і, типу, її поширити і зробити з неї такий мемас, який потім допоміг дуже класним таким маркетинговим ходом поширити цю тему. Та? Типу, якби взяти потенційно всю культуру покемонів і покоління, яким це знайомо, і підсадити їх, типу, дати їм спробувати цю гру, але при цьому не давати самі формули покемону як ігор, якщо це має сенс. А що в покемонних грах? Ну, яка там формула? Просто я навіть покемонів мультфільм не дивився і в гру не грав. Тому, ну, якщо можеш, розкажи, що в самій грі, нових грах про покемонів. Дуже багато не розкажу про них, бо я їх теж не грала, але виходить, що сам геймдизайн і, типу, сама структура Palworld, вона інакша, та? Типу, сам арт оцих палів, він явно такий ріпофнутий з покемонів, ну і там взагалі арт – це не найсильніша сторона цієї гри, тому що це такий AI арт-дизайн, та, типу, воно так на дуже в середнячок. Що ти маєш на увазі? Типу, якісь концепти згенеровані AI-ем, типу? Мені здається, що їхній арт-директор, якщо я не помиляюся, прям там дуже хвалився, що йому подобається AI-генер арту, і він там чи то концепти генерив за яйкою, чи то ще щось. Ну так, він покемонів, там якийсь у нього, по-моєму, був твіт, де він AI-ем генерував різних покемонів нових, по-моєму. Але, ну, в самій грі ніби ніякого AI, ну, в розробці гри AI не використовувався, це все були чутки. Ну, у них бюджет там 7 мільйонів, тому це, типу, серйозна гра в плані продакшену. Те, що там якісь міфи ходять твіттером, те, що це там якісь школярі робили у вільний час, це перебільшення. Школярі. Ну, це навряд. Насправді, цей міф про школярів вони самі створюють. Тобто, SEO-компанії, Мізоби, його, здається, прізвище, він у себе в блозі розписав, з якими проблемами вони сталкувалися під час створення. І от він там сказав і про бюджети, що, типу, ніхто з них не займався 3D-моделингом або рігом. І оця історія про школярів пішла з моменту, що вони шукали чувака, який буде йому анімувати зброю. І він просто в Твіттері натрапив на відоси, на аккаунт. І там було багато таких передзаряджень, і виявилося, що це там 20-річний хлопець, який там касиром працює в магазині цілодобовому.
Він тільки от закінчив школу, у нього диплом про середню освіту, а він вчився на Ютубі, і він такий, типу, ентузіаст своєї справи, ніколи не мав комерційного досвіду, його от взяли і зробили. Але це, мені здається, таке маркетинговий міф, вони такі надувають, що, типу, дивіться, яка у нас гра, а зробили її чуваки, які взагалі не шарять. Ага, та, я таке. Типу, ми такі андердоги, да, що ми, типу, взагалі не з індустрії, зламали гру і так далі. Хоча, ну, у них перед цим була гра випущена Survival, як там Крафтопія, ну, тому це вони навіть не початківці, якщо так брати. Ну, що я можу сказати по цій грі? Вона мене щиро вразила. Типу, я зазвичай, ну, всі такі феноменальні ігри, там, що там було з останнього, PUBG, там, Vampire Survivors і так далі. То я ці феномени, ну, коли пограв гру, то я розумів, ну, типу, чому це популярне. А всі ігри, чому воно популярне, я, щиро кажучи, не знайшов до кінця відповіді. Я в неї пограв, почитав різні відгуки, подивився відео і так далі. Ну, типу, те, що очевидно кажуть, що ніби це франшиза покемонів спрацювала, але для мене це ж так дивно. Ну, це ж, ну, окей, я, типу, не фанат франшизи покемонів, я з нею особливо не знайомий, але, ну, це виглядає як пародія на покемонів, це, знаєте, як зробили гру про Гаррі Поттера, тільки це була б гра не про Гаррі Поттера, а про Таню Гротер, якщо знаєте. Щось типу того. Але з пушками замість палів, щоб були пушки в руках. Ну, оцей піч, типу, покемон з пушками, це ж, господи, ну, я не знаю, якщо тобі 12 років, і ти такий, вау, як, типу, ха-ха-ха, смішно. Типу, ми поєднали непоєднане, і вау, як це смішно. Не знаю. В мене є гіпотеза щодо того, ну, типу, чому вона стала популярною. Вона трошечки різниця з тим, що ти кажеш, Андрій. По-перше, давайте так, покемони – одна з найбільших медійних франшиз у світі, як би там не було. І ігри продаються, ну, типу, не тільки ігри, але взагалі, але ігри продаються дуже гарно. Там Pokemon Scarlet продалася там щось 10 мільйонів за там перші 4 хвилини, щось таке. Ну, я отрую, звісно, але от таке. Проблема в тому, що ігри по такій суперпопулярній франшизі, вони існують виключно на Nintendo. І гравцям просто хотілося мати гру про щось схоже на покемонів, просто на своїй консолі, у себе на ПК, там, на телефоні. І от, коли вийшла Palworld, вони такі, о, прикольно, це ті самі покемони, але я можу їх закупити на Steam і грати спокійно. Це така гіпотеза, я не на 100% впевнений, але мені здається, що тут це зіграло трошки свою роль. Може, Аня щось скаже? Давайте разом порозмірковуємо, бо мені здається саме питання, чому Palworld настільки стала популярною і чому вона там заробила, мені здається, вже більше, ніж 8 мільйонів. Чому взагалі, які рецепти по Palworld, це найбільш цікаве, інтригуюче взагалі питання цієї ситуації, та? Тому що якщо на неї так поверхнево подивитися, це гра мем, це гра, яка в Early Access, здається, досі, і вона не те, що прям мегастабільно, технічно, кльово розроблена, там немає ніяк якого оригінального геймдизайну, якщо про це говорити відверто, там навіть досить такий ріп-офф певних солюшенів з інших ігор. Ну, якщо можна, я тебе все-таки не погоджуся. Чому? Ну, там є оригінальний елемент, це те, що ти автоматизуєш рутинні задачі ось цими прирученими палами, покемонами. Я не знаю, можливо, ви мене виправите, але я такого не бачив в інших survival-іграх. Тому це, типу, новий елемент. І якраз це те, що, на мою думку, могло ось, типу, створити той крутий геймплей для певних людей. Не можу сказати щодо абсолютної чи не абсолютної оригінальності цього рішення, але якщо просто подивитися на картину загалом, то тут немає нічого революційного, скажімо так, чи візуально чогось надто привабливого. Але при цьому що тут є? Та? Типу, якщо ми так візьмемо цю формулу, хірургічно покладемо Palworld на стіл і почнемо аналізувати. Сама по собі гра є фановою, і це багато хто зазначає, хто її грав, та що, типу, це такий собі survival, але survival, судячи зі всього, досить легкий, який дуже винагороджує гравця і має багато фідбек-лупів, і він не є хардкорним. Тобто, якщо ти там маєш механіки голодування, то ти можеш багато їсти ягідок, і тобі цих ягідок дають там навалом. При цьому, якщо ти ще щось пробуєш поробити своїм бейсбілдингом чи ще щось, воно все досить так бодренько, динамічно сприймається, скажімо так, для людей, які раніше, можливо, і не грали сурвайвели, або не дуже люблять там хардкорні складні сурвайвели, їх легко на це підкупити.
взагалі просто веду до того, що тут ніби взяли багато рішень з якихось інших хороших ігор, да? Типу часто згадується Exploration Zelda чи інші референси. І якщо взяти оці ці референси між собою поєднати, взяти, як вони зробили Survival без Building, да? Типу цей Pet Collection RPG, взяти трохи такого імемічності, то в результаті все ще вийшло, да? Типу зі всіма цими лак-факторами, просто весела гра, яка не є вражаюча чимось артовим візуально, але людям вона приносить задоволення. І мені здається, це те, про що сьогодні в індустрії часто забувають, або пробують там сильно заполішити арт, зробити кожен елемент дуже крутим, там вкладають багато ресурсів ці гіперреалістичні імерсів, величезні ігри, але при цьому в них не відполірований і досить такий одноманітний прототип і фан-фактор самого геймплею. А тут він працює. Мені здається, це говорить про те, що геймдизайн все-таки з цих всіх палок, зібраний разом із цих палів, він фановий, він приносить людям задоволення, навіть ті, хто не сильно по сурвайвл-жанру париться. Ну, це якраз не можу зрозуміти. Ну, окей, я можу зрозуміти, чого воно подобається людям. Ось ти сказала, що може все грають люди, які ніколи не грали в ігри. Ну, ось це, можливо, моя думка. Ну, для мене ця гра, я в неї пограв по геймдизайну, по відчуттю виглядає, ніби це взяли якусь мобільну гру, ну ніби мобільні розробники зробили ПК-гру. Ось у мене таке відчуття, бо там, типу, ну там є дуже чітка прогресія, дуже чітка ціль, це як в якомусь, не знаю, клікері, ось якесь таке відчуття, що ти, типу, постійно тебе ціль, вона експоненційно зростає, ти починаєш, тобі треба спіймати 2 пала, потім 10, потім 100 і так далі. І є, типу, всі формальні елементи сурвайвала, але я б це не міг би назвати цю гру сурвайвалом. Чим мені подобається сурвайвали, ти починаєш грати, і у тебе відчуття, ось ти в якомусь світі, і він доволі ворожий, і тобі треба якось вижити. А тут, це, тут ти з'являєшся, там починається з того, що ти зустрічаєшся когось, типу, такого мрачного чувака, який сидить і починає з тобою розмову і каже, типу, всіх моїх друзів з'їли ці злобні пали, і, типу, це просто срака, типу, не знаєш, що робити. І ти йдеш далі, там просто, типу, зелені луги, і там бігають такі вівці дружелюбні і тваринки. І ти починаєш їх просто, типу, різати, вбивати. Ну, це якось так дивно. Це, ну, типу, взагалі не імерсивно, і, ну, мене якось не залишає, чесно кажучи. Веселе, веселе. А давайте останнє питання роздивимося в контексті цієї новини. Як ви думаєте, за ними прийдуть Нінтендо чи ні? Бо, ну, типу, Нінтендо сказали, що ми там розберемося, і там багато вже художники порівнювали модельки, і багато знайшли того, що пропорції моделек палів і пропорції моделек покемонів зі Scarlet Violet, з покемонів Scarlet і з покемонів Violet, вони однакові. І чуваки кажуть, що, типу, ну, це майже неможливо зробити, типу, ненавмисно. І при цьому у грі, от я зараз дивлюсь на дані SteamDB, гра на першому місці по онлайну, не по піковому, а по зараз онлайн, там понад 1 мільйон людей. От, що ви думаєте, їм прилетить за це якийсь страйк від юристів? Думаю, ні. Я думаю, чому б і ні? Ну, типу, можна спробувати. Я думаю, ні. Ну, типу, це вже гра феномен, ну, з таким боротися, не знаю, мені здається, це лише своєю репутацією шкодити. Ну, типу, Нінтендо з ким вони там борються? Якщо там десь на Ютубі залієш якийсь контент, ось вони борються з контент-кріейторами. А, типу, з людьми, у кого там супербагато грошей, тепер вже якось слабо себе виявляє, що вони можуть зробити. Не знаю, якщо супербагато грошей. Це дуже відносно. 10 мільйонів проданих копій. 10 мільйонів? Ну, типу, скільки вони заробили в результаті? Ну, вони що, на Xbox Game Pass ж є. Ну, окей, давай так, 10 мільйонів копій. Скільки вони там заробили? Давайте потім подивимось точно. Скільки вони коштує? $30 базова ціна там десь так? Ну, коротше, навіть на $10 множимо. А скільки розробка гри коштує? 6,7 мільйонів. Ну, коротше, від 100 мільйонів не залишається грошей. Ну, я думаю, нормально, можна щось знайти на судилищі. Тут, не знаю, типу, а що ти вже боротьбою отримуєш в суді? Типу, відсудити якісь гроші для Нінтендо? Не знаю. Ну так, ну чого ні. Ну, Нінтендо потужні юристи. Я вірю в те, що вони зараз все-таки знайдуть оцю історію, що в них вкрали асети, і я думаю, що будуть проблеми у цих. Вони заробили нормально, там я так порахував, вони, типу, продались, якщо врахувати, що там 600 гривень
коштує гра базова, типу 8 мільйонів, це там 120 мільйонів баксів. Навіть з усіма податками і комісіями Стіму, ну, типу, нормально вони продались. Трошечки грошей вони заробили, але я впевнений, що за ними прийдуть, і я впевнений, що там все ж таки знайдуть щось неприємне для них. Ну, сам, грубо кажучи, більше ніж 200 мільйонів вони заробили, і виходить, якщо взяти мінус їхній бюджет, то їм вистачить на нормальну гру тепер. Я вам так скажу, Андрію ця гра не подобається, бо йому не подобається бити палів батогом. А деяким людям це, видимо, подобається, тому ця гра продалась. Знаєш, такий, типу, сушняк причина, погана аналітика і копірайт. Я придумав, мені не сподобалася ця гра, бо там є лут, а я ненавиджу лут. О, так, це... О, все, ми тобі це будемо тепер на кожен подкаст згадувати, ти ненависник лута. Магістральна лінія геймдевдоу. Тоді пропоную перейти до іншої новини. Це новина вже ближче до українського геймдеву. Буквально на днях стався скандал з студією Stellarium Gaming, які роблять кілька проєктів. Один з їх проєктів – гра про Голодомор Famine-Way. Команда Famine-Way розпалася буквально от пару днів тому. Майже всі розробники пішли від засновників студії. Загалом там було дві глобальних проблеми. Перша – вони домовились, що вони працюють, розробники, без грошей, а потім розподіляють прибуток між усією командою. Це ніде не було зазначено, не було договорів офіційних, а потім з'явилися договори і не сподобалося розробникам те, як складений цей контракт. Це була перша причина. А друга причина, це Артліт розповідала нам для нашої новини, геймдизайнери і сценаристи цієї гри, які є водночас засновниками студії, хотіли доволі, наскільки я зрозумів, жорстку історію про Голодомор, де була неповнолітня героїня, вбивство, канібалізм, і от такі от трошечки чутливі теми. І вони вирішили не продовжувати цю історію, тому що вони не мали впливу на наповнення. І там доволі сильний скандал розгорівся, як для українського геймдеву. В українському геймдеві не так багато таких скандалів. І от тут проблема, тому що з одного боку, а як ти розкажеш про Голодомор без оцих усіх жахіть? З іншого боку, ну, є певний розподіл, є така границя між чорнухою і творчим задумом. Ну, типу, список Шиндлера теж вражає, але там нема такого, щоб там прям чорнухи, де там розтинають людей в концтаборах. Ну, типу, тут треба все ж таки тримати баланс. Що ви думаєте з цього срачу? Ми ж це там колись обговорили, правильно, на подкасті? Я вірно пам'ятаю. На попередньому новинному спешалі ми обговорювали те, що виступили люди проти того, що можна робити гру про Голодомор, але це, ну, гру про Голодомор робити нормально. Типу, якщо є книжки художні і фільми художні про Голодомор, чому не бути серйозній грі, яка розповідає про цю тему і досліджує її? Я до того веду, що... Ну, це складна тема в тому плані, що вона дійсно чорнушна, і вміти показати чорнушну тему, ну, це дуже складно. Я, по-моєму, казав, що я б за таку гру набрався, і, ну, я, чесно кажучи, не дуже очікував, що початківці зможуть таку тему нормально подати. І я розумію, що там деяким розробникам з команди не подобалася ідея там цю чорнуху показувати, ну, бо коли показуєш такі речі і робиш це не дуже класно, професійно, воно виглядає... крінжово, і може там навпаки сміх викликати. От, вся моя проблема. Аню, ви як фахова людина з продукт-овнерства і продюсерства, що ти думаєш про такий поворот в історії? Я думаю, що тут є два моменти. Перший – продакшн-момент, що починати працювати без контракту за гілочки, як з того мему, да? Типу, а чим ви будете нам платити гілочками, да? От працювати за гілочки лише за ідею, це, типу, звучить дуже романтично, якщо ти щойно закінчив університет і ти хочеш, не знаю, десь входити в гейм-індустрію, але на практиці це часто обертається тим, що людей просто використовують. І якщо це не хтось з ваших довірених контактів і просто ваша якась маленька колаборація з кимось, якщо це, типу, група людей, найманих для того, щоб зробити якийсь продукт, варто себе забезпечити і не погоджуватися на подібні роботи без нормального, адекватного контракту і промовлення всіх умов. Та? Типу, працювати а-ля там за якусь незрозумілу яку винагороду в кінці чи там відсоток, це, типу, дуже дивна схема з самого початку. Мені здається, взагалі
було б дуже корисно нам обговорити колись на подкасті взагалі тему культури в геймдеві, якихось культур студій і середовищ робочих, і які можуть бути червоні флажки, перш ніж кудись подаватися, тому що їх може бути багато. І мені здається, з досвідом просто вчишся помічати, хто як комунікує з менеджерів і кому варто довіряти. А щодо самої гри і чорношності, то я вважаю це питання вдалого чи невдалого дирекшену креативного в грі, в якому також, типу, як продюсеру, та там чи гейм-менеджеру, чи там креатив ліду, хто би в них там не відповідав за це в результаті, варто переконатися, що ти також наймаєш людей, і взагалі, що ти нормально, чітко комунікуєш цю ідею, що ти хочеш отримати в результаті, щоб команда, яка розробляє цю гру, вона була заалайнена, типу, і розуміла, власне, який тип продукту ми робимо, який взагалі наш віжен. Тому що я скажу відверто, я не проти якоїсь чорнушності в іграх, я на це спокійно реагую, і я не дуже сенситивний гравець, тобто якщо я там побачу, що десь палець типу лежить в супі, мене це взагалі ніяк не вразить сильно. Але при цьому, якщо використовувати чисто чорнушність заради чорнушності, або, наприклад, підсовувати цю чорнушність заради дешевих емоцій головній героїні, то це просто показує якісь дешеві методи без нормального віжену, як зробити цей сюжет, як, власне, цікаво подати саму історію. Типу, це такий є ризик, тому що сама чорнушність по собі – це дешеві способи вижити якісь емоції людей, да, там, жаху чи хорору. Якщо люди прийшли за ідею Голодомору, значить вони хотіли зробити, можливо, якийсь мистецький, артистичний продукт, який би показав цю історію з якоїсь історичної чи якоїсь моральної та хорошої точки зору, як складнощі, якісь, можливо, моральні піднесення там людей, тому що я думаю, що пережити це все було дуже важко, і це потребує великої сили духу. Якщо люди працюють за віточки, і вони підписуються на якийсь проект заради цієї моральної складової, да, типу етичної, креативної, це їхня типу мотивація дуже велика. І пробувати це замінити чимось аля там блокбастером чи якимось жахливчиком, що не відповідає тому, за чим вони взагалі прийшли, це, типу, ще одна може бути помилка. Хоча я не можу сильно багато в деталях, типу, розмірковувати за цю ситуацію, бо я не знаю, як насправді там все було, але так. Ну, в плані розробки, ну, для мене проблеми очевидні. До речі, зауважу, я взагалі з розробниками цієї студії, ну, знайомий, колись там трохи їх консультував по їх попередній грі, то я їх трохи знаю. Ну, проблема в тому, що типу, вони знайшли людей, які от, загорілися ідеєю. Я так розумію, ці люди, вони початківці, відповідно, з трохи наївними поглядами. Самі засновники студії, вони відсоток від доходів не захотіли давати. Ну, я в якійсь мірі можу зрозуміти, бо якщо вони там знайшли 10 людей, умовно, початківців, то що вони, типу, всім по 5% роздадуть, окей, а якщо хтось, типу, не буде справлятися, або хтось буде мало працювати, а хтось буде багато. Тому вони придумали таку систему зі сторіпойнтами, що хтось скільки відпрацював, той стільки потім в теорії отримає. Але це така непрозора схема, і, типу, очевидно, що вона, ну, нікого з людей не влаштовувала, плюс накопичувалися втома від проекту, декілька місяців працювали. Очевидно, що вони працюють, вони бачать, що щось не виходить, плюс не виходить, плюс там якісь проблеми з менеджментом, з баченням, відповідно, накоплюється втома, і ось створюються конфлікти. Ось і вся історія. Я хочу резюмувати цю історію своєю думкою. Мені здається, що люди зібралися, от як правильно Аня сказала, зробити вислів якийсь, ну, типу, з приводу доволі складної історичної теми, а оце ось процес висловлювання думок співзасновники студії, вони монополізували його і сказали, що тільки так або ніяк. Я коли минулого разу згадував цю гру і казав, що навпаки, типу, гарно, що буде ця гра, воно якось у мене само собою було зрозуміло, що люди, які працюють над сценарієм цієї гри, над дирекшеном її, вони там звернулися до фахових істориків і взяли, типу, експертну думку, як це можна зробити. Бо я там для свого одного проєктику робив, мені потрібен був персонаж, ну, типу, за національністю казах.
Я, власне, в Фейсбуці шукав людей, типу культурологів казахської культури, бо мені хотілося там, щоб були певні відсилки до їх культури. І, типу, я задавав питання, типу, працював над цим. Коли ти просто почитав книжку про Голодомор і робиш ігру про Голодомор, бо ти українець, це трошки не так. Тут, мені здається, обов'язково якась з експертною середою має бути діалог. Мені здається, в цьому була проблема. Напевно, вже ніхто не дізнається, що там буде, бо співзасновники кажуть одне, команда, яка пішла, каже інше. Вони там, до речі, якщо хтось, комусь цікаво, які там матеріали були, у нас була новина на сайті, де Артліт нам надала доступ до артів, там, де, власне, там в тарілці зуби, там, де трупи неповнолітніх, таке все. Як тут бути, не знаю. Мені дуже сумно, що така історія відбувається в українському геймдеві, тому що ми трошечки програємо нашому глобальному ворогу. Там у них геймдев несеться прям семимильними кроками, а ми тут чваримося через те, що люди не можуть зробити гру на одну з найстрашніших наших трагедій. Така от історія. Ну, мені здається, проблема все-таки в менеджменті, ну, в лідерстві. Типу, я не кажу, що там були якісь погані наміри у засновників студії, просто ну, вони не витягли по продакшну цей проект. Типу, вони зібрали волонтерів-початківців і почали якусь тягнути велику масштабну розробку. Я вважаю, цю гру можна було б зробити, ну, як я, напевно, завжди кажу, швидше, меншою за, там, умовно, декілька місяців, і ось випустити, і вона б щось, я думаю, продалася б на українському ринку, там пару тисяч копій продала б. Ну, очевидно, що вони затягнули, і вже працівники втратили віру в проект, от тому це і привело до конфліктів. Можливо, можливо, ти маєш рацію, бо звучить дуже розумно. Пропоную перейти до третьої новини. Вона не така важлива і гучна, як всі решта, але мені дуже цікавий цей процес. Ці кілька новин, вони складають такий ланцюжок історії, який характеризує те, що відбувається в ігровій індустрії. От, наприклад, перша новина з цієї історії – це те, що Senua's Saga Hellblade 2 Ninja Theory буде випускати її виключно в цифрі. Тобто у них не будуть релізів фізичних ігор, вона не піде на золото, як то кажуть. І через це вона буде коштувати 50 баксів. Така історія вже була восени з Alan Wake 2. Remedy вирішили не робити фізичного релізу на консолях. І тим знизили ціну до $60. А на ПК вона, здається, 50 коштує. Тобто є вже такі 2-3 плей-приклади цієї історії. З іншого боку, пішли чутки, що Walmart відмовляється взагалі від продажі фізичних копій. Вони там от до 5 лютого всі фізичні копії Старфілду мають утилізувати якось. Восени з'явились ці чутки, що вони більше не будуть продавати фізичних копій, дисків. Хтось каже, що це торкнеться лише тайтлів Xbox, тому що там Microsoft робить ставку на цифру. Але от це не єдина мережа, яка йде цим шляхом. В Великобританії є кілька мереж. Минулого року вони теж заявили, що більше не будуть продавати фізичні копії. GameStop, здається, відмовляється від такої історії. З іншого боку, є заява директора з підписок Ubisoft Філіппа Тремблея. І він сказав, що гравцям, ну, це таке трошки утроване, у нього більша думка, ширша. Він сказав, що гравцям потрібно звикати до того, що вони не володіють своїми іграми. Що, типу, от вам здається, що от ви зараз купляєте ігри, і це як DVD-диски, от у вас є примірник, і ви її не володієте. Але в цій сфері стався ЗСУВ дуже помітний, ігрова індустрія трошечки позаду, і от зараз, типу, усі дивляться Netflix, і по факту у тебе на Netflix тобі не належить фільм, за який ти платиш. Ось, і так буде з іграми. Останнім ланцюгом цієї історії – це є історія Sabotage Studio. Вони випустили Sea of Stars, це одна з найпримітніших інді-ігор минулого року. Вона там продалась 4 мільйони копій за 4 місяці, і там виграла на TGA Best Independent Games. Вони, навпаки, 10 травня випускають фізичні копії на Xbox, PlayStation і Nintendo Switch. І мені так цікавий цей процес, що великі компанії, вони йдуть на те, щоб зробити дешевшими свої ігри, відмовляючись від фізичного релізу. А інді-компанії, які випускають інді-хіти, вони заробляють на цьому гроші і виходять на ринок фізичних копій. І мені дуже подобаються ці процеси. І мені здається, що ми так в рамках 5 років до 2030-го фізичне все помре, і ми будемо жити в світі підписок. Мене не дуже це задовільняє, і мені хочеться диски інколи, але от маємо те, що маємо. Що ви можете сказати про це? Мені здається, буде приблизно те саме, що в музичній індустрії, тобто, ну, всі слухають цифри, але я там колекціонери, умовно, вінілу і касет, і там якісь культові
культова музика виходить на вінілах і на касетах, і там фанати це колекціонують. Напевно, тут буде те саме, бо з точки зору якоїсь раціональності володіти фізичним диском гри, ну, якоїсь особливої цілі немає. Хіба що там якась DRM-захист від піратства, це у Nintendo, по-моєму, такі є. Хіба що це має сенс, ну, для компанії. А ще я там хотів сказати, що до володіння грою, це ж, до речі, у Steam, ти коли купуєш гру в Steam, ти не володієш, там прописано в умовах, що ти, типу, береш її там якусь безстрокову оренду. А де ти володієш грою, так це в GOG. У них там якраз це подається, як їх особливі сайти, що ти купуєш гру і ти не володієш, це DRM-free, це гра твоя. От. Це прикольна думка. Я лише один момент зазначу. От якраз у березні Crew, гра гоночки, здається, від Ubisoft, вони зникнуть назавжди, їх приберуть зі Steam, їх вже перестали оновляти цю гру, а у березні вона зникне, і навіть ті, хто купив цю гру раніше, вони не зможуть, не будуть мати до неї доступу. Ну, тобто, фактично, вони нею, хоч і передбали її, не володіють. От, може, Аня нам щось скаже з цього приводу цікаве. Напевно, цікаве, скаже 100%. Зараз оцінимо, цікаво чи не цікаво. Не думаю, що цікаве. Ну все, знаєш, тобі такий прешер. Ну давай, скажи щось цікаве. А цікаве, а не цікаве? Ну давай, скільки типу, цікавих прикладів з 10, та 10 цікавих свинок з 10. Я думаю, що це нормально, що диски вмирають і їх ставатиме все менше, і можливо лишатимуться якісь тільки колекціонерські копії, як сказав Андрій, тому що процес індустрії адаптовується, міняється, еволюціонує. Колись випускати гру на дисках – це мало великий сенс на фізичній копії, тому що робили просто якусь якісну гру, випускали її, і після цього ти міг її собі грати, там якийсь там кінцевий, фінальний продукт, тривалий час. Як зараз, на жаль, часто індустрія працює, це те, що якщо в тебе немає доступу до інтернету, щоб скачати потім апдейти, фікси і ще багато всього до випущеної недоробленої гри, то цей диск вже не має настільки багато значення, тому що на ньому буде якась застаріла версія гри. Дуже часто, на жаль, випускають, особливо на ПК, та, типу, недороблений продукт, який сасний, і продають тобі булочку без майонезіка і з шматком сосісочки, а сосісочку потім випускають ще через 3 місяці разом зі всіма фіксами, і якщо в тебе немає інтернету, і ти печерна людина, яка просто хоче спокійно гратися з диском, ти запускаєш гру, а там біда. І сосісочки нема. Я просто зголодніла, бо ми записуємося в обід, і я подумала, сосісочка. Ну так, майонез. Бургери. Майонез супер, обожнюю майонез. Ви пробували колись суші з сосисочками? Ні, я з майонезом лише пробував. Кудись не туди зайшов наш подкаст. Я хотів спитати, коли ви востаннє, ну не те, що тримали в руках, ну окей, навіть тримали в руках фізичний носій з грою. Мені здається, я десь у 2004 році, десь тоді. У мене жодного немає. Мені у 2020 році на день народження, у мене день народження 10 грудня, а Кіберпанк вийшов 8 грудня, і мені на день народження мій друг подарив фізичну копію Кіберпанку. Це був надзвичайно прикольний... Він ще подарив мені на PS4, і це був прикольний артефакт, тому що через місяць чи через два їх відізвали, вони перестали продаватися, ці диски на PS4. І мені подобалось, що типу, в мене такий цікавий артефакт, а потім його вкрала Русня, бо я жив в Бучі, евакуювався, і вони покрали всі мої диски. У мене було кілька. Це біда. Да. Але ж ви знаєте, що багато дисків, які у нас продавалися там в супермаркетах, це якась піратка була, да, типу, в ті часи. І знайти справжні ліцензійні диски, це, ну, не знаю, в часи мого дитинства. Це про 2004-й чи 20-й? Ні, не 20-й. Це була рідкість, хоча в мене є десь в моєму фізичному альбомі з фізичною видрукованою фотографією, де мені, не знаю, небагато років, може багато, це така містична вак, річ про мій вік. Фото в Макдональдсі з татом, де ми щасливо тримаємо такий ліцензійний гарний диск першого сталкера, як він тільки вийшов, і щасливо посміхаємося і їмо фрішечку. І такий, о, це ж буде сталкер. Оце гра, яку можна буде потім перепроходити 13 разів.
це було щастя. Оце у тебе приємні спогади. Так. Добре, шановні слухачі, а поділіться в коментарях тим, коли ви останній раз купляли для себе ігру на фізичній копії, що це була за гра, коли це було по часу. Буде дуже цікаво дізнатися. Щодо дисків не можна додати. Ось, що приємно було в дисках, їх нюхати можна було. Там такий приємний запах був, коли вони з такі свіженькі. Поліграфії, так. Це якийсь референс книжок? Хтось нюхає книжки, а хтось ігри. Це скоріше був референс до Steam Deck. Там просто є прикол в ком'юніті Steam Deck'ерів нюхати вихлопи зі Steam Deck'у. Там навіть якщо в Subreddit заходиш в Steam Deck'у, там написано там Steam Vents Enjoyer. Типу, той, хто отримує задоволення від нюхання вихлопів Steam Deck. Але це історія для наступного разу. Я вам так скажу, в мене навіть дисководу нема. Добре, я радий, що ми поспілкувалися про ці новини. Я сподіваюся, наші слухачі теж лишаться задоволені. Дякую Андрію, Ані, що були цього разу зі мною. Ще раз привіт великий Андрій Яворському. Всі слухайте GameDevDuo подкаст, робіть ігри і любіть себе. Всім па-па. До побачення. Па-па. GameDevDuo Podcast.